друзі, трошки наробив в'язників, а тепер продовжимо далі гуляти по слову. Я, чесно скажу, трошки знахамнів і вирішив, бачите, трошки далі відійти від берега. Ось сам берег, та це десь приблизно 10 метрів від берега. І пройтись трошки посередині. Чому? Тому що тут льод, як ви бачите, більш сильніший, ніж навіть біля мосту. Біля того мосту. Біля цього мосту. Бо там буде такий сильно скопів. А тут зараз більш-менш нормально. Зараз я рухаюсь на зустріч сонцю, можна так сказати. От. Тут більш таке спокійне дно. Ось, дивіться, краса. Видно, побачите. Ось. Замерзла. Тут частина. Річкової фауни замерзла така. Насправді доволі холодно. І от я зараз підійшов до такого місця. Дивіться, зараз покажу вам. Ось вона. Якщо ближче підійти, так, то можна побачити, що воно трошки, якщо пригає, то воно трошки зригається. От. Тому піду ближче до берега, що раптом воно трісне, то це буде не останнє відео в моєму житті. Тому що мені, чесно кажучи, навіть біля берега не дуже хочеться пірнути у воду. Тут, в принципі, дно, ну, максимум, може, метра півтора, а в мене 1,90 м. Ну, брешу, 1,80 м з копійками. Ну, ось так само, бачите. Тут люди вже до цього були. Ну, до речі, з іншої сторони морж збирається купатися, що ви бачите. Такий цікавий елемент. Я насправді, на щастя, не морж, тому що не ризикую, мені просто не можна настільки холодну пору купатися. Але моя мама морж, але зараз не купається. Я зараз підійду до тієї частини річки на іншій стороні, там де у нас купаються моржі. На Пслі є моржі, дійсно. Ну, один із таких моржів є якраз моя мама. От. Я не знаю, пишатися цим чи ні, тому що, ну, я не морж. От. Чесно кажучи, тут трошки стрьомно, бо дно хоч і більше. Я так нормально, бо трошки напряжно. Що застигло, я думаю, що тут у нас хтось намагався робити малюнок. Симпатичний малюнок. А, це смайлик. Зроблю потім собі скріншот цього смайлика. Я ще вчора його, чесно кажучи, побачив, але було дуже пізно. Я не ризикнув йти на кригу, щоб заради цього смайлика втопитися. Ось так.